Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Гість нашої програми сьогодні – Олександр Гнатюк, лікар-гінеколог. Вітаю вас. Добре. Будемо сьогодні говорити про вашу спеціальність. Ви, напевно, представник однієї з тих професій, яких чомусь ігнорують зачасту. Як знаємо, стоматологи, гінекологи чомусь цих людей оминають пацієнти. От розкажіть, будь ласка, почнемо з профілактичних оглядів. Наскільки взагалі це все важливо, наскільки їх потрібно проходити і чому? Ну, профілактичні огляди в гінекології, як і в будь-якій іншій медицині, ну, напрямку медицини, є дуже важливими, тому що багато жіночих патологій таких, вони до певного періоду протікають безсимптомно. Тобто велика кількість пацієнтів звертається вже тоді, тільки тоді, коли вже є определені якісь жалоби. Тому, якщо раз в рік профілактично відвідувати гінеколога навіть на фоні повного благополуччя, коли немає ніяких ні симптомів, ні скарг, нічого, ну, тоді ніякої серйозної патології, скажімо так, яка може потім в подальшому загрожувати життю чи порушувати життя жінки, не буде. Але в нас так якось склалося, що основна кількість наших пацієнтів, наших жінок звертаються тільки вже тоді, коли є певний якийсь дзвіночок, тобто певні скарги. Ну, і вже тоді ця хвороба певний час протікала безсимптомно, набрала якийсь певний там рівень, якийсь вже є більш важчий перебіг, можна сказати, чи як. І тоді це вже за собою волоче, ну, так, тягне більше часу на обстеження, на лікування, ну, і якби і психоемоційних сил, і фізичних, це все якби складніше. Тому профілактичний огляд бажано кожній жінці на фоні навіть повного благополуччя проходити раз в рік. Це обичні мазки, які лікар бере на профогляді, і обстеження внутрішніх жіночих статевих органів, це включає УЗД. Якщо у нас є якісь питання по тому чи іншому напрямку чи дослідженню, тоді назначаються більш точні, прицільні методи дослідження для виявлення тої чи іншої патології. Якщо це все робити так, як є, то ніколи нічого поганого не буде, не доведе. Угу. Так. Наскільки я знаю, ви кілька років вже працюєте на Закарпатті саме лікарем. От з роками тенденція в яку сторону щодо профілактичних оглядів? Їх збільшується, зменшується чи на місці? Ну, профілактичні огляди більш притаманні, скажімо так, жінкам репродуктивного віку. Ті, які планують вагітність, вони тоді ходять на профілактичні огляди, щось якби стежать за своїм здоров'ям. Жінки середнього і старшого віку цьому придають менше уваги. На профілактичні огляди, якщо так взяти в відсотковому співвідношенні 100%, то жінки, які слідкують за своїм здоров'ям, ну, десь до 25-30% відносяться. Всі інші звертаються так по случаю, скажімо так, по випадку потреби. Угу. Всі ми знаємо, що хворобу легше попередити, ніж її потім лікувати. Наскільки часто, от, ви вже сказали, ігнорують? До чого взагалі це ігнорування може призвести? Ну, дивіться, якщо взяти так, з поверхневих таких, все починається з маленького. Тобто, спочатку це починається, якщо взяти образно шийку матки, яка є зараз, ну, в світі великими, скажімо так, органами-мішенью. Рак шийки матки. Все починається первинно з гострого запалення, яке переходить в хронічне і потім вже тягне за собою передонкологічні і онкологічні стани. Якщо ходити на профогляди раз в рік, то все попереджується і лікується на рівні запального процесу. Це займає 7-10 днів лікування і на цьому все закінчується. А якщо вже є якісь певні зміни епітелію, тобто слоїв слизової оболонки шийки матки, ну, це вже тягне більш такі інші методи лікування. І це вже і по часу, і по об'ємам складніше і довше. А з якими от найпоширенішими проблемами зустрічаються жінки? Найпоширеніші проблеми на даний момент, ну, так як в мене більш оперативна практика, це патологія тіла матки, патологія яєчників, це придатки матки. Вони, ну, можна сказати, що на даний момент ці патології помолоділи і притаманні жінкам різного віку, навіть і репродуктивного, і жінкам менопаузи, які вже не мають місячних. Тут тенденція, напевно, якісь генетичні вади, і не знаю, не можу сказати, бо тому що є багато питань, які навіть не довивчені по аутоімунним таким захворюванням, по порушенням гормонального обміну. Все це, напевно, цьому викликає. Щодо репродуктивності, ви сказали, чи є от такі хвороби гінекологічні, які впливають на, ну, дивіться, на репродуктивний стан жінки впливають це в основному патології тіла матки. Туди входять поліпи, гіперплазія, ендометрія, міоматозні вузли. Також є хвороби, які це утворення в порожнині матки, які, ну, скажімо так, не дають імплантуватись плідному яйцю, порушують життя, кровотечі виникають і різна дисфункція по місячним.
Але є такі хвороби, які можуть протікати, можна сказати, безсимптомно, такі як хронічний ендометрит, це запалення слизової оболонки тіла матки, яке протікає безсимптомно. І в 70% випадків, коли не вдається завагітніти, чи навіть і в репродуктивній сфері, є певні методи дослідження, знаходять це запальний цей стан пораження матки. І ендометріоз – це є одна із самих таких поширених патологій сучасності, теж впливає на репродуктологічний стан. А інші вже за собою ведуть, то вже патології яєчників, маткових труб, там непрохідності і дисфункція – це так вже стан, які впливають на репродуктологію. Взагалі, це основна проблема – це патологія тіла матки. Угу. Про методи лікування, будь ласка, якщо можна трохи обширніше розкажіть. Ну, дивіться, в нас на даний момент виконуються всі можливі методи лікування. Якщо починати по тілу матки, виконується сучасний метод лікування – це видалення поліпів, гіперпластично змінену ендометрію, міоматозних вузлів в тілі матки, спайок в порожненні матки, гістероскопія. Операція проводиться під відеоконтролем, в порожненні матки видаляються всі змінені, скажімо так, чи патологічні утворення. Робиться під анестезією. Короткотривала анестезія, через 1,5-2 хвилини до 3 хвилин після закінчення анестезії пацієнтка прокидається. 1,5-2 години людина може йти спокійно собі, жінка, додому, займатися всіми своїми справами. Операція проходить безболісно, без ніяких таких наслідків для організму. Більшість методів лікування – це вже більш серйозні – патологія матки, патологія придатків – виконується лапароскопічним методом. Тобто через маленькі проколи в черевні порожнині видаляються патологічні утворення, чи яєчників, чи матки, чи буває там і маткових труб. Тобто перебування в стаціонарі зводиться до 2 днів. Через 2 дні людина повертається 2-3 доби до повсякденного образу життя, скажімо, повсякденного способу життя, і теж собі нормально себе почуває. Також багато методів, що в нас виконується вагінальним доступом, це через природні, ну, скажімо так, анатомічні шляхи вагінальним. Тобто це відновлення, реконструктивна хірургія з відновленням анатомії тазового дна, це при випадінні матки, опущення різних ступенів, з постановкою сітчатих протезів, одна доба перебування в стаціонарі. Тобто на наступний день жінка спокійно йде додому, ніякі органи не видаляються. Ну, якщо органи патологічно змінені, шийка матки чи матка, є певні питання, там вже тоді не рекомендовано ставити сітчаті протези, бо якщо в подальшому будуть проблеми з цими органами, ну, тоді потрібно їх видаляти. Тобто, так само видалення матки трансвагінальним доступом займає 1-2 доби в стаціонарі, без жодного розрізу на передній черевній стінці, тобто, окружаючі навіть не будуть знати, що проводилась операція. Також дуже важливим, що відноситься до жінок більш старшого віку і середнього, є така поширена проблема – це нетримання сечі. Тобто, багато жінок це приховують, і в відсотковому співвідношенні це дуже часто по жінок є і порушує спосіб життя. Тобто слінгові операції з постановкою уро-слінг – це фіксуюча така сіточка під уретру. Одна доба під стаціонар, на наступний день жінка повертається до нормального способу життя і нормально собі живе. Ну і класичні методи – це вже в більш складних, запущених випадках. Тобто це відкриті операції. В середньому гінекологічні пацієнти в стаціонарі проводять 2 доби, 2-3 доби. Тобто можна сказати, що максимально сучасним, напевно, є це все лікування? Це максимально сучасним, якщо взяти до уваги, як було, скажімо так, в радянські часи, щоб пацієнти при таких оперативних втручаннях проводили в стаціонарі в середньому 10-15 діб. Зараз все це зведено до мінімальних, мініінвазивних оперативних втручань, що несе менший стрес для організму, менший травматизм, швидке повернення, скажімо так, в соціум і нормального способу життя. Страх, наскільки він частим є в пацієнтів і наскільки він взагалі є виправданим? Страх є у всіх. Далеко навіть кількість показує, ну, більшість відсотків запущених випадків виникає в зв'язку з тим, що пацієнти просто бояться йти на операцію, бо більше бояться не операції, а анестезії. Страх не прокинутися, так як вони кажуть. Це якби один із таких, скажімо, двіжущих сил, чому люди пізно звертаються? Бо тому що бояться оперативного втручання, і, ну, це вже за собою якби веде більш такі складніші випадки.
Щодо віку захворювань, от в якому віці найчастіше виникають гінекологічні хвороби, і от чи є вікові захворювання, які притаманні там для того чи іншої є групи? Ну зараз для даного віку багато гінекологічних захворювань, такі як вузлова міома матки, поліпи матки, помолодішали і зустрічаються навіть молодих дівчат, жінок, скажімо так, до 30 років. Ну, таких якусь критерію провести вікових захворювань для старших жінок і середнього віку більш характерні – це випадіння, опущення, нетримання сечі, ну, міоми, але, як показує практика, вони були в них і раніше, просто пацієнти не обстежувалися і вже звернулись тоді, коли виникла та чи інша симптоматика, яка ну, вже змусила їх звертатися до лікаря і обстежуватися, і приймати те чи інше лікування. А в яких от випадках необхідно вдаватися до нехірургічного способу лікування і хірургічного? І взагалі, от, якщо людина швидше звернеться до лікаря, чи от менше роботи потім буде? Дивіться, якщо є запальні захворювання, вони всі в основному лікуються консервативно, тобто медикаментозно. Якщо є стани, де вже є або зміна анатомії, це, скажімо так, травмування зв'язкового апарату, опущення, нетримання сечі. Тут медикаментозні чи фізичні вправи на певних вже моментах не є такими ефективними. Коли є утворення якісь патологічні, поліпи, гіперплазія, міоми, кісти яєчників, вони медикаментозно не коригуються, бо тому що виявляються вони вже на такій стадії, що вже якби мають певні розміри і вже в певному обсязі порушують життя людини. Гормональні порушення, дисфункція яєчників, запальні, вони коригуються медикаментозно, і люди нормально собі живуть, і все це виправляється. Так що. Щодо онкології, от страшне насправді слово, а це наслідок чого і наскільки це взагалі серйозно? Онкологія виникає, жіноча онкологія, ну, жіночої репродуктивної сфери, якщо то взяти, так скажемо, знизу до верху, це шийка матки, вона виникає з нелікованих запальних захворювань шийки матки, ерозії довготривалі шийки матки, які теж не лікувалися. Ну, в принципі, якщо вона виявляється, то на даний момент результати лікування її досить хороші, і люди довготривало живуть. Патологія тіла матки, онкологічні процеси, виникають з поліпів матки, які пацієнти довго з ними ходять, гіперпластичні процеси, ендометрію. В принципі, при оперативному лікуванні, радикальному оперативному лікуванні люди живуть і ніяк їх не порушується їхнє життя. Рак яєчників є найагресивнішим серед репродуктивної сфери жінки. Тому він, якщо є навіть такі види онкологічного, ну, перебігу раку, там по класифікаціям, які навіть оперативне лікування, ну, інколи не має ніякого значення, тому що гістологічно чи на імуногістохімії, він не чутливий до хіміопрепаратів в подальшому. Це є найнесприятливіший вид патології, ну, онкологічної саме, жіночої продуктивності. Рак шейки, рак тіла матки – це такі, що коригуються, лікуються, радикально оперуються, і люди собі в подальшому живуть, ну, після проведеного оперативного лікування. При раку яєчників прогнози і виживаємось трішки вже такі більш гірші. Щодо профілактики, от, крім оглядів, про що люди ще забувають? Ну, профілактики, крім оглядів, я думаю, що це, якщо для молодих взяти, це вибір статевого партнера, тому що більше це запальні захворювання, які передаються статевим шляхом, це контрацепція. А крім огляди, ще є, скажімо так, паралельно йде мамологія, так, з гінекологією. Тобто це самоогляд, самообстеження жінки, молочних залоз і огляди. Тобто жінка раз в рік має обов'язково звертатися, навіть на фоні того, що немає ніяких ні скарг, нічого, на огляд до гінеколога і проходити певні обстеження. Тобто те, що нібито все добре, нічого не відчуваєш, нічого не турбує, все ж таки не значить, що людина здорова. Парадокс в тому, що багато жіночих хвороб, вони до певного моменту протікають безсимптомно. Ну, от вони такі скриті і немає, не викликають ніяких жалоб. І люди вже звертаються тільки тоді, коли виникають певні карги. І як під час збору анамнезу виявляється, що жінка може не бути на огляді в гінеколога і 6, і 8, і 10, і 15 років. Так що цим люди дуже ігнорують. Бо як до стоматолога бояться ходити, так і для гінеколога багато жінок, ну, відчувають дискомфорт, їм неприємно, неважливо. Там гінеколог чоловік, жінка, це якби не має ніякого значення. Просто люди от щось так склалося. Взагалі люди не особливо
хочуть ходити до лікарів, є в них якісь певні такі страхи. Основна кількість наших пацієнтів приходять, як кажуть, тоді, бо вже просто потрібно. Отак от. Як думаєте, от, до прикладу, я от в своїй роботі не з одним лікарем, напевно, не з одним десятком лікарів спілкувався, і у всіх от кажуть, що неможливо достукатися до людей, все ж таки, аби вони попереджали хворобу. Чому так? Як все ж таки донести? Ви розумієте, якби в нас була, допустимо, це так моя думка, страхова медицина, і якщо людина отримувала безкоштовне лікування в будь-якому об'ємі, в будь-якому напрямку, ну, неважливо, вона за це просто по страховці лікувалася. І умовами б того були, що вона має раз в рік обов'язково пройти плановий огляд по всім, скажімо так, параметрам, то тоді б це пацієнтів би, можливо, мотивувало. Наші люди, ну, я не знаю, чи це культура така, чи це, ну, так вже склалося історично, що звертаються до лікаря тільки тоді, коли треба. А тоді вже, якби, веде за собою, ну, тягне за собою іноді не дуже хороші наслідки. Ну, напевно, треба мотивувати чимось людей, щоб вони, або, скажімо так, я не знаю, привчати з маленства. Ну, це всі так. Це не тільки цивільні люди і лікарі, я можу вам сказати, що десь так же само до цього і відносяться. Можна пропагандувати, але не робити. Бо всі якби розуміють, що все хорошо, поки все хорошо, всі ж знають. А вже коли є якісь певні моменти, та вже тоді люди, скажімо так, шукають ті чи інші виходи з ситуації. Дякую вам. Наостанок, що б побажали нашим глядачам? Побажали, то не хворіти. Це саме головне. Не хворіти, щоб всі були здорові, бо тому що це є важливою запорукою сьогоднішнього дня. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Олександр Гнатюк, лікар-гінеколог. В ефірі була програма «Діалоги». Побачимось на цьому ж телеканалі. Бувайте!